це якраз найновіший, найсучасніший із них. З'являються у нас судді, з'являються команди. Традиційно огорнуті всі. Капітан Артем Габелок в опорній зоні, перед ним Бекава Чабірадзе та Ярослав Мартинюк. І в атаці ліворуч Владислав Дмитренко, праворуч Ростислав Русин і Андрій Борисович. Роман Дебелко та Микита Татарков. І в атаці ліворуч Максим Задирака, на правому краю Денис Кузик і Олег Кожушко на вістрі. Юрій Вернедуб, головний тренер. Вибивання в центр. Борячук веде боротьбу проти Безкоровайного. Звісно, важко. Звісно, Безкоровайний більший фактично за будь-кого в чемпіонаті України. А тут Кожушко, штрафний майданчик, простріл, удари, 1-0 на третій хвилині. Кривбас виходить вперед. Чудова атака зараз в один дотик пройшла у штрафному майданчику і не встигали харків'яни. В центрі поля був м'яч у харків'ян, однак ось така неточна передача. Кожушко одразу рушив вперед, зіграв в напівфланг. Прострільна передача від Татаркова. І на лінії воротарського майданчику нічого не лишалося вже. Максиму Задираці, як просто показують нам Безкоровайного, ще пак три м'ячі у нього в цьому сезоні. І зараз на нього йде передача, Безкоровайний пробиває. Ну, як вгадали режисери, кого потрібно показувати. В цьому сезоні центральний захисник Кривбасов. Центральний захисник і один із віце-капітанів. Дмитра Хомчиновського немає сьогодні на полі, тож ти його і спробувати далі. Помучитися в позиційній атаці. Борячук. Борячук технічно грає. Прострільна передача. М'яч до Борячука. Відскочив удар. Злітає м'яч у нього з ноги. Не лягає як слід. Однак це вже була. Ось тут він красиво зараз зіграє п'ятою. Прокинув м'яч. Прострілював Фарина. І Борячук, і Фарина прийшли. У нього навіть чотирьох у межах одного сезону ніколи не було. За жоден із клубів. Удар. Ось зараз відповідь від харків'ян. Є точний постріл Дмитренко. Дмитренко, мені здається, не слабший у цьому компоненті. І зараз спритний вінгер металіста 19-25 тікає якраз від довгоного Безкоровайного. Пішов у пресинг Кожушко. І Жичиков виконує ось таку передачу за спину захисникам. Удар від Дмитренка. Намагався зараз зненацька. Ось таке закидання вперед, і тут бачимо, що і близько не було витримано офсайдну пастку понедільникам. Він зараз дещо провалився позиційно, і якраз пішла скидка в його позицію. І далі Задирака сам просувається, потрібна йому підтримка, потрібно, аби хтось себе запропонував. Це робить Дебелко біля лицевої лінії, пас, і Кожушко відзначається другим голом у воротах харків'ян. 2-0 на 32-й хвилині зустрічі. І ось така атака проходить. Задирака, бо ви з м'ячем. Задирака зіграв у вільну зону. Татарков тут дуже легко якось зовні м'яч отримав. І Татарков виконав уже другу свою результативну передачу у цьому матчі. Футболіст, у якого не було жодної результативної дії до цієї гри, виконує другу буквально за неповний перший тайм. І Задирака теж бере в цьому. Тут Дебелко пасував, не Татарков, вибачаюся. Знову ж таки, дежавю із першим голом, так? Коли пасував з цієї ж зони саме Татарков. Зараз Роман Дебелко, у якого якраз результативні дії вже були. І гол, і пас пасує на Олега Кожушка. Понедільник, завантаження вперед. Кожушко відкрився, Кожушко отримав шанс, пробиває. І цього разу Сидоренко рятує. Ну, це було б занадто легко, якби і зараз Кожушко хворіт оформив дубль і оформив фактично вже перемогу для Кривого Рогу. Завантаження за спини центральним захисникам. Металіста 19-25 безуглий, не встигає тут за Кожушком. Кожушко якраз від нього накивав п'ятами. І бачимо, що пробував зрячий обличчя у першому таймі. То Кривбасу що тут радити? Потрібно цю гру намагатися закривати. Зараз це майже роблять центральні захисники. Стецьков скинув, пробив. Ось тут Стецьков виконує скидку і далі наступили йому на ногу, а Безкоровайний міг забивати насправді. Уже другий момент для Данила Безкоровайного у цьому матчі після стандартних положень. Удар з близької дистанції, удар з лету, після яких дуже часто воротарі навіть не встигають руку підняти. Так близько і так сильно б'ють суперника. Більше матчів у цьому сезоні, де забивали би двічі, у харків'ян не було, але одним голом вони зараз відзначаються. Тут йшлося про матчі УПЛ, бо в кубку вони вигравали, забиваючи три, а зараз Бекава Чабірадзе таки розмочив ось цю безгольову серію металіста 19-25 із чотирьох матчів в усіх турнірах і із трьох виключно в УПЛ. Дивимося, як це було. Закидання пішло з лівого флангу. Просто десь пощастило тут Вачебірадзе, він проштовхував м'яч, той вдарився в Кліщука, і від Кліщука знову відскочив в Бекова Чабірадзе, який його вже заштовхав у ворота.
Для нього це може бути перша результативна дія у сезоні. І це може бути дуже важливий гол для харків'ян. Наприкінці першого пограв. А ось в Латвії зміг провести аж 5 м'ячів за сезон. Тут Задирака пробиває з лінії штрафного майданчику. Це не завдання для Сидоренка. А стосовно Вачебірадзе, востаннє він відзначався в минулому сезоні в українській прем'єр-лізі у ворота Чорноморця. На початку березня стався. Передача із центральної зони на Татаркова. Татарков набирає швидкість, зміщується в центр, пробиває сам Татарков. Рикошет і м'яч летить на ще один кутовий. Дуже непогано Кривбас виглядає на контратаках. Заміна за позицію металіста 19-25. А тим часом стандарт для 19-25 для металіста. Подача там безкоровайний. Найсильніший, найвищий. І контратака починається для Кривбаса. Кожушко проштовхнув м'яч. Розганяється Дібанго. Проштовхує ще далі. Є момент. Понедільник. Удар добивання. І Задирака забиває свій другий гол у цьому матчі. Схоже, що без жодних офсайдів і без порушень правил. Чому жовтні. Також, як все починалося, ось тут дуже важливо, що прокинув м'яч Кожушко. І далі вже кількісно переважали кривбасівці своїх суперників. У цій атаці Дібанго тут заблокували, але не питання. Понедільник м'яч підібрав, намагався пробити правий захисник зліва, але тут уже кожен вбігав в цю атаку звідки міг. Ну і Задирака забиває простий гол. Так він просто опиняється в правильному місці, в правильний час. І переправляє м'яч у ворота. Хороший дуже момент для того, щоб повернутися у цю гру. І, мабуть, єдиний у другому таймі. Контратака Кривбасу, передача у розріз. Кожушко! Схоже, що без офсайду Кожушко удар, і тепер хибить він. Тепер не щастить уже і Кривбасу. Бо зараз би говорили, не забиваєш ти, забивають тобі. Ну, однак так не стається. Пас між двома захисниками без углу і Ткачук тут відіграні, і Кожушко. Безуглий, його розрізна передача Юсов. Юсов на дальню стійку, і тут не замикають харків'яни, тут не замикає той таки Сидоров. Ну, мені здавалося, якщо Юсов уже в цій ситуації віддає передачу, він віддає знову ж таки без офсайду для нього. Там Дібанго затримався, і Юсов отримав перед собою простір для удару. Так, гострий кут, так перед ним воротар, однак прошити можна було спробувати, але він прострілює на Сидорова, начебто на вірний гол. Він людина, яка багато чого пройшла. Він починав з того, як він розповідав в одному інтерв'ю. Давайте тут подивимося атаку. По буде пробивати. Під поперечку йшов м'яч і відбиває Денис Сидоренко. Ось коли Сидоренко ще виховувався у харківському футболі, Едмар, можливо, не знав про існування такого там міста, як Харків, чи ще якісь українські міста. Тільки приїхавши до Сімферополя, розповідав, як він банально через мовне питання не міг придбати, там він хотів тоді ковбаси і сиру на бутерброди, він говорив. І не захотіли йому Сімферополя. Ну і наприкінці, можливо, так, по Прінс вийшли, десь намагаються брати на себе, намагаються привернути увагу. Діяти так, якби грати їм не дали, якби вони з перших хвилин ось такий футбол намагалися показати. Але 3-1. Кривбас добуває перемогу, і Кривбас зберігає лідерство в чемпіонаті України.